У канадському місті Монреаль взялися вирощувати гриби на харчових відходах. Компанія стрімко набула популярності серед місцевих ресторанів. Так вони позбиваються сміття і отримують свіжу продукцію. Більше про канадське ноу-хау у нашому сюжеті. Щодня Лізіан Рой-Майо навідується до кав'ярень рідного Монреаля, аби забрати звідти те, що стало основою її нового бізнес-проекту. Кавова гуща, відходи від пивоварні, те, що зазвичай викидають на смітник, ми збираємо та привозимо на нашу базу. І з цього робимо субстракт для вирощування глив. Гливи ростуть на тюках з компостом. Харчові відходи якнайкраще підходять для формування такого субстрату. Це так зване безвідходне виробництво, яке не потребує зайвих витрат від компанії. Не дивно, що останнім часом в економіці Канади цей сектор виробництва зростає. Упевнений, цей приклад є справжньою мотивацією для декорінної зміни нашої системи харчування. Адже ми не тільки хочемо виробляти якісні органічні продукти без пестицидів та хімікатів, а й знати, що вони дійсно свіжі, вирощені у нас вдома. І не потрібно тратити час та зусилля на доставку. Невеличка компанія щотижня вирощує майже 200 кілограмів глив. Більшість із них продають до ресторанів Монреаля одразу у день збору грибного врожаю. Ультрасвіжі гриби розходяться, наче гарячі пиріжки. По 25 доларів за кілограм. Коли мені вперше запропонували ці гриби, я одразу ж визначив, що вони якісні на вигляд. А коли дізнався, що їх виробляє місцева компанія, сумнівів купувати чи ні не було. Це вже, якщо хочете, етичний вибір. Ми просуваємо місцевих виробників, вони нас забезпечують якісними продуктами. Це економічно та екологічно вигідно. Наразі компанія «Лізіан» та її подруги має близько 30 місцевих клієнтів. Але добра слава стрімко поширюється. Дівчата отримують чимало нових пропозицій, тож невдовзі планують збільшити штат, аби задовольняти попит на свіжу продукцію. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер».